Приємним подарунком на День кераміків став гурт «Село і люди». Чотири веселих хлопці з різних областей України, яких об'єднали спільні інтереси та ідеї. Саме так склався музичний гурт «Село і люди». Телевізійний проєкт «Україна має талант» дав поштовх для подальшого росту гурту. На проєкті музиканти вперше вийшли на велику сцену. Ну, это гигантское телешоу с гигантской аудиторией. И не факт, что всем туда нужно. Гурт «Село і люди» виник в Харкові в 2002 році. Свою музику та текст пісень хлопці не пишуть і не збираються. Вони перероблюють в народний стиль вже відомі хити в музиці. Ніяких секретів в їх мистецтві, кажуть, немає. Західну музику гурт обробляє в народному інструменті. Текст музики відтворює на англійському, але з неправильною вимовою. В результаті виходить хіт. В проєкті «Україна має талант» хлопці на перемогу не розраховували. Та зазначають, що репетиції проходили на день по декілька разів. Тепер репетицій менше, але побільшала кількість виступів. Хорошо поработали на репетиційній базі, тому що такої можливості, щоб ти нікуди не їздочився кожні два дня, і от у тебе 4 години. Там каждый день. Ну, это, конечно, очень хорошее время. Ну, жизнь изменилась вполне логично, опять-таки, так, по эволюции. То есть было понятно, что если мы хотим этим заниматься, то, наверное, скоро мы станем совсем музыкантами и будем много ездить, еще больше ездить, больше работать. Отсутствие сна очень сказывалось. То есть, ну, сейчас не выспавшийся, уставший, выходишь. Садишься за инструменты, начинаешь врезать. Если еще дороги у нас стоят. Да, и дороги. У нас мы очень любим нашу страну за наши прекрасные дороги, замечательные.